Всім привіт, з вами я Ревіч, і сьогодні я хочу показати круту ігру і подивитися, що там додавали, бо там було оновлення Ферми 18. Так, ну дивіться, я там дивився, тут додавали, ну прикольно, багато техніки додавали, особливо мені подобається John Deere. Додавали, ну такий непоганий, такого не було, трактор, інтересний. А також додавали оцю машину, це мабуть, скоріше всього, що це, да, це на морку. Таку жовтеньку і червону на морку додавали, такі дві машини. Ну я думаю, що не забули про цю ігру і щось додається, дуже круто. І тут можна взяти, навіть подивитися, наприклад, відео, і там дається 25 тисяч. Ну це вже, звісно, трошки тупувато зробили так, як вам сказати, так. Ну дуже легко, бо тому що зараз всі будуть брати, дивитися рекламу, і тупо ніхто не захоче собі. Інтересніше грати ігру, коли немає реклами. Це що вони додавали, це мабуть, я не знаю для чого це вони додавали. Ну що змінилось по самій ігри? Ну ігра сама, вона доволі дуже класна. Для телефона вона дуже непогана. Ну якщо порівняти з 20-ю фермою і 23-ю, вона набагато краще, тому що вона більш така не дуже требовательна. А якщо порівняти, в мене є краткий обзор на 20-ту ферму, можете подивитися відео, я знімав про 20-ту ферму. 23-я вона якась, ну не дуже вона, звісно. Я заходив у 23-ю, у мене телефон, в принципі, нормальний, він має тягнути її. Типа він мощний на телефон, але ну щось не тягне, ну, і заходиш, і вона, коротше, лагає. Тупо. Я не знаю, чи це так всіх, чи це тільки у мене так. Може щось я не знаю, ну телефон у мене сильний. Ну і не знаю, що вам тут сказати по обзорі цієї гри. Ну і гра то класна сама, грати можна. Мені тільки оце, що не подобається, що мультиплеєр не додавали 20-ту ферму, і я, ну, граю 20-ту ферму, але хотілося б з другом пограти, бо вже 18-ту ферму я вже скільки грав, багато раз з друзями, а от 20-ту ферму пограти було б краще. Ну, чогось немає того мультиплеєра. Ну, шкода. Так, а з вами був Ревіч, і пишіть в коментарях, яку зняти відео, про яку ігру, я буду читати коментарі. Всім удачі, пока!